Вміють і люблять українці гарно святкувати. Все частіше лунає музика та спів на теренах Балтчини. 16 вересня завітали гості до будинку культури села Лісничівки, щоб відзначити 237-річчя села. Моє село для мене ти єдине, оте село на рідній Україні, де народились ми з роси й трави, і перше слово тут пізнали. Моя Лісничівка, чому ти засмутилась? Ми будемо тебе любити сьогодні, завтра і кожну мить. Слово для привітання надається сільському старості села Левченко Михайлу Петровичу. Шановні мої односельці, гості, день народження села – це наше з вами спільне свято. Нам пощастило жити в чудовому селі зі славною історією. Творять її люди, і головна заслуга у цьому ваша. Всі, хто працює в полі, будує, ремонтує, прибирає, годує, вчить та виховує наших дітей, хто лікує нас і залучає до культурних цінностей. Кожен з нас хоче бачити Лісничівку сильним та процвітаючим селом, а громадян – щасливими і забезпеченими. І лише шляхом об'єднання під ідеєю розвитку села ми зможемо відстояти своє право на майбутнє і змінити на краще наше сьогодення. Дорогі лісничани, низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю. Висловлюю слова глибокої вдячності всім за любов та вірність рідному селі, за внесок у розвиток та добробут Лісничівки. Дякую всім, хто не тільки на словах, а й на конкретними справами розбудовує та прикрашає свій будинок, свій двір, вулицю, все наше село. Окремі слова вдячності висловлюю тим, хто підтримав сьогоднішнє свято фінансово. Радзилевичу Олександру Віталійовичу, генеральному директору Чорноморської аграрної групи, Гідзуну Олександру Юрійовичу, директору Агропроменерго, Слюсарчику Миколу Олександровичу, приватному підприємцю, та тим, хто вклав частку своєї душі у приготування до сьогоднішнього свята. Вітаю вас з Днем села! Я бажаю добра та щастя, родинного затишку у ваших оселях, миру, благополуччя та достатку. Вашим сім'ям успіху у всіх ваших починаннях. Нехай здійснюються мрії та надії на краще майбутнє ваше та села. З днем народження, рідне село! Також хочу нагородити за активну участь у житті громади та з нагоди Дня села наших постійних учасників концертів. Винокур Альону! Левченко Анастасія. Морозка Наталя. Фестрига Сергій. Слюсарчук Вікторія. Тарак Альона. Івасьова Альона. Дякую за увагу. Дорогі односельці, розділити з нами наше свято завітали жителі нашої великої громади, а саме міський голова Сергій Мазур, заступник міського голови соціальних питань Валерій Желіховський, секретар міської ради Тетяна Матлашевська, керуюча справами виконавчого комітету Олена Фролова, начальники відділів та спеціалісти Балтської міської ради, а також старости сіл. Для привітального слова ми запрошуємо міського голову Сергія Мазура. Доброго дня, дорогі земляки! Дозвольте від імені нашої такої великої, дружньої і найближчі роки ефективної та продуктивної громади висловити найкращі слова вдячності з нагоди дня народження прекрасного села. Сьогодні
Любий населений пункт – це не дороги, це не об'єкти, це є люди. І від того, як воно буде завтра, залежить від вас, залежить саме від нас, як представників системи управління. Ніхто, окрім нас самих, нам не буде допомагати розвиватися, вдосконалюватися, вчити дітей, лікувати дорослих, розвивати свою територію, розвивати свою культуру, примножувати свою історію, традиції і звичаї. Саме і такими принципами, щоб об'єднатися і спільно разом робити, ми всі разом в минулому році пройшли процес об'єднання, створили Балтську об'єднану громаду і працюємо, йдемо в тому напрямку, який поки що дуже мало хто готовий підтримувати на території нашої країни. Але однозначно кожен, хто хоче бачити, той бачить свої якісь маленькі, десь і великі позитивні зміни. Ми розпочали вирішення спільно з вами самої такої великої і складної проблеми – це проблеми водопостачання. І в той період, коли потрібно було, відновили і побудували спільно з вами нову водогонну мережу. Зараз готова нова капітально відремонтована башня Рожновського, щоб забезпечити воду до центральної частини села. Проведені питання освітлення. Сьогодні депутат міської ради Олександр Розілєвич також був свідками того, що служба автомобільних доріг, вони нам обіцяють, що через місяць розпочнуть капітальний ремонт дороги в напрямку село Лісничівка, село Перейма і Сорожинка. Сьогодні базова школа, в яку їздять наші діти із села Лісничівка, це школа номер 1. Йдуть капітальні ремонти для того, щоб більш-менш комфортним і якісним було виховання наших дітей. Сьогодні також хочу сказати і про проблеми, які маємо. Не повністю вирішене питання земельних відносин і передачі землі. Ми очікуємо рішення все ж таки Верховної Ради, чи вирішене питання оренди водних ресурсів на території вашого села, тому що зверталося сьогодні багато підприємців, людей, хто хоче цим питанням займатися. Але у нас ще таких можливостей нема. На жовтень місяць відпрацьована буде система, де допомогу в оформленні субсидій, пільг. Ми все ж таки хочемо, щоб це робилося на селі, щоб люди старшого віку не їздили до Балти, а староста села організовував ці процеси. Сьогодні створена система органів самоорганізації села Лісничівка. І вже жовтня місяця розпочнеться реалізація второго етапу системи управління. Це системні виїзні прийоми, це приїзд сюди всіх служб району, вирішення земельних питань, молочних питань, ті, які вони є, питання інфраструктури, для того, щоб максимально наблизити процес надання послуги саме тут, на сільській території, як села Лісничівка, так і інших наших населених пунктів. Ми сьогодні намагаємося зняти кордони, і на наступний рік багато хто відчує ще багато цього нового, ефективного, конкурентноспроможного результату, де я хочу, щоб його відчували всі, від найменшої дитини до найстаршого жителя села, через програму освіти, культури, медицини. Наступний рік будуть відозмінені питання бюджету, тому кожна сільська територія буде розвиватися за ті кошти, які має, тому що зараз цей рік є такий більш-менш експериментальним. Потрібно робити так, щоб було базово все збережено і примножувати напрямки. Але чітко знаю, що повинні це все робити спільно і разом з вами. Я вчора мав можливість представляти Одеську область у Вінниці, де прем'єр-міністр України Володимир Гройсман і євроспільнота, яка дивилася хід реформи децентралізації, високо оцінили наші досягнення з точки зору держави. Але однозначно це досягнення не мене, як міського голови, це досягнення всіх нас. Тих, хто працює, сплачує податки, навчає дітей, лікує людей, займається культурною роботою, роз'яснювальною роботою, тих, хто сьогодні відпочиває, тих, хто сьогодні критикують, і навіть і тих, хто сьогодні нічого не робить, а уміють і привикли просто ходити і говорити. Все це є наші спільні досягнення, все це є наші спільні проблеми, над якими ми повинні працювати. Хочу побажати всім нам
а особливо нашій Україні миру, добра, щастя, щоб були здорові діти, щасливі батьки, щоб ми знали, куди ми йдемо, з чим ми йдемо і ради чого ми йдемо. Щоб кожен розумів своє місце і роль, і в тому, що саме від всіх і від кожного, зокрема, залежить, або ми будемо йти розвиватися, або будемо стояти на місці. Зичу добра, злагоди, сімейного щастя, достатку і благополуччя. Зі святом всіх! Для оголошення розпорядження запрошуємо Олену Фролову. За активну громадську діяльність, особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток сільської громади та з нагоди Дня села Ліснічівка подяка Балтської міської ради висловлюється Анісімовій Марині Миколаївні, медичній сестрі 1-го участка пункту, голові мікрорайону номер 3 села Ліснічівка. Чуровській Галині Ярославівні, кухарю навчально-виховного комплексу Ліснічівська загальноосвітня школа 1-го ступеню ДНЗ Балтської міської ради. Подяка Балтської міської ради висловлюється Радзілєвичу Олександру Віталійовичу, генеральному директору ТОВ «Чорноморська аграрна група», депутату Балтської міської ради. Подяка Балтської міської ради висловлюється Мордвіновій Марії Георгіївні, депутату Балтської міської ради. Сільський клуб заробив і сьогодні, вже сьогоднішнього дня, буде працювати на новій оргтехніці, яка буде у сільському клубі. А загалом система така, що за оргтехніку, за транспорт, за те все, що сьогодні буде спільно заробляти і направлятися як на міську, так і сільські території, будуть тільки відповідальні. Де директор школи, де з дитячого садка, де клуба, де фельдшер, але все воно повинно слугувати вам, як жителям села. Я сьогодні чітко впевнений в тому, що якщо ми захочемо, ми багато що зможемо зробити і багато що зможемо вдосконалити. А для цього потрібно працювати, вірити і спільно, разом вдосконалювати процеси, які є. У нас багато чого вийде. Дякую вам велике за підтримку, за оптимізм, зі святом і все найкраще. Мов птиці в небі синім, давно дитинство сонечком зійшло. Моє село, село на Україні, казковим буйним цвітом розцвіло. Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах води в оболошках зійшла. Я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні слов'їні. Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україна. Що в світі. Україна моя, це пісні слов'їні. Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти не
найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Слово для привітання ми надаємо нашій землячці Сарафанюк Юлії Віталіївні. Шановні земляки, гості нашого села, хочу всіх привітати з цим святом. День села – це особливе свято, яке об'єднує людей, які люблять своє село. Особливо тих людей, які своєю працею створили це село. Тож нехай це свято приносить вам щастя, добро, злагоду, міцного здоров'я вам та й вашим рідним. Нехай наше рідне село живе і процвітає, хай народжуються діти, хай спокій і захищеності проживають наші люди похилого віка. Нехай любов, щастя і мир панує в кожній домівці, в кожній родині. Зі святом вас! Ще я хочу привітати нашу громаду і подарувати маленький подаруночок. В народі кажуть, добрий сусіда – найкращий родич. Ближні сусіди – краще далеких родичів. Не треба й жита за сік, коли є добрий сусід. Тож і не дивно, що сьогодні наші сусіди тут. Адже нас тісно пов'язує історія і сучасність. Бо чимало лісничан, переймян, сараженчан одружились та покумались між собою. Ми запрошуємо дорогих гостей. Що в Україні ці кольори так до лиця, серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Але тому, що в Україні такі чудові прапори, як попри за небо Солодя, це пісня про тебе, країно моя. Хай нас опинають в печалі жалі, де квіти буяють на рідній землі. Оце сім'я одна родина, і у Дніпра два береги. Та не розділять Україну, на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь, Донбас. Одна єдина Україна, навіки об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я. Yeah.
Український народ працьовитістю та любов'ю до рідної землі. Хвала і честь вам, роботящі руки, хвала і честь людині трудовій, хвала і честь людям, які присвятили своє життя такій нелегкій роботі на землі. Для вручення подарунків ми запрошуємо депутата районної ради, керівника нашого ПСП «Перемога», спонсора нашого свята і просто гарного чоловіка Разілевича Олександра Віталійовича. Шановні жителі села Ліснічівка, хочу поздоровити вас з цим прекрасним святом, з Днем села, побажати насамперед вам міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя, миру і всього самого найкращого. Свято вас! Я хочу запросити директора ПСП «Перемога» Василя Володимировича Сирвачука і відмітити подарунками наших славних працівників, які працювали в тутешньому колгоспі. Дозвольте поздоровити вас з цим святом, святом народження нашого села. Побажати вам всім міцного здоров'я, добробуту, успіхів, всього самого найкращого. Хочу висловити слова подяки всім ветеранам, за чий рахунок розвивалося підприємство, і вручити маленькі подарунки. Багато трударів працює на благо Лісничівської громади. Вони дієво підтримують село, роблять все можливе для його світлого майбутнього. Бажаємо жителям села миру, злагоди та нових приємних моментів.